На фронті ситуація складна. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону. Упродовж доби на полі бою відбулося понад 80 зіткнень. Про це йдеться у ранковому звіті Генштабу. Росіяни атакують на Лиманському, Бахмутському, Новопавлівському та Авдіївському фронтах. Відносне затишчя на Куп'янському, Херсонському та Оріховському напрямках. Там було без штурмів, але з обстрілами. А що відбувається на Авдіївському напрямку? Просто зараз розпитаємо Дмитра Кугарчука, командира 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Авдіївському напрямку? Ну, оперативна ситуація залишається складною, оскільки це головний напрямок удару противника по всій лінії бойового зіткнення. І, по суті, переваги сил противника, він намагається створити співвідношення сил і засобів 1 до 10, тобто в 10 разів вище за наші. І починаючи з безпосередньо Авдіївської операції і закінчуючи продовженням тим, що вони зараз роблять, то вони якби цих спроб не полишають. Крім того, можна констатувати, що управління залишається одним і тим самим. Вони просто змінюють батальйони, які не знають про власні втрати, і просто таким чином проходять вогневу підготовку. Настільки хорошу, тому не можна сказати, що противник себе тут показує погано. Але між тим противник несе тут теж колосальні втрати. Тому сказати, що ситуація там повністю стабілізована, я не можу. Але ворога зустрічаємо достойно, ворога знищуємо достойно. І якщо говорити про втрати противника, то вони тут колосальні. Але між тим і нам водиться тут непросто. Не можу вас не спитати про Красногорівку. Що там відбувається зараз? Наразі Красногорівка залишається під контролем українських військ. Ми провели 2-й штурмовий батальйон і 1-й батальйон штурмовий. Спільно провели операцію з вибиття противника з Красногорівки. Противник здійснив нахабну операцію з заводу особового складу в Красногорівку, здійснив на бронетехніці по мінним полям, повністю ігноруючи мінні шлагбауми і загородження, що також нанесло йому втрати. Але між тим близько 100 осіб противника було знищено у Красногорівці, вибито його повністю з цього села. І наразі Красногорівка є під контролем українських військ. Проте хочу сказати, що противник там так само показав себе дуже достойно. Працювала донерівська п'ятнашка і показала вона себе насправді достойно, оскільки бої були дуже складними, між тим наші хлопці набагато кращі. Пане Дмитре, ви зазначаєте, що ворог несе дуже великі втрати. А які от взагалі щодоби втрати в живій силі, в техніці несе ворог на Авдіївському напрямку? Дивіться, це дуже складне, я би навіть сказав, філософське питання, оскільки підрахувати прям реальні втрати ворога вдається виключно після того, як після підбиття підсумків, як би мовити, після AAR, це After Action Review, яке ми проводимо після вже безпосередньо операції. Наприклад, під час Авдіївської операції, під час утримання Авдіївки, нам здавалося, що у стрілкових боях 2-м штурмовим батальйоном було знищено близько 500 осіб противника. Да? Але після підбиття підсумків, то ці цифри були визначені як близько 1000. Тому наразі саме от безпосередньо в процесі бою такі цифри важко визначити. Але можна констатувати, що кількість загиблих, да? Тобто, якщо я говорю про перевагу противника у співвідношенні 1 до 10, то якщо ми говоримо про втрати, то втрати, напевно, 1 до 20, 1 до 30. Пане Дмитре, на Авдіївському напрямку стабілізовано лінію оборони в районах Туненького, Орлівки та Бердичів. Про це раніше повідомляв бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Скажіть, будь ласка, які сили ворог кидає зараз на те, щоб прорвати нашу оборону? Тут ворог кидає близько 3 бригадно-тактичних груп, причому, як я вже зазначав, батальйони весь час змінюються, тобто управління залишається одним і тим самим, а батальйони весь час заходять сюди нові. Тобто не можна говорити, що ворог просто наступає сюди 3 бригадами. Ворог задіює управління 3 бригад, при цьому застосовуючи все нові і нові сили. Якщо говорити про стабілізацію, то вона і справді відбулася, але про це не можна говорити максимально категорично, оскільки перевага сил і засобів тут у ворога значно вища, тому
ми можемо говорити про стабілізацію в конкретний цей момент часу. Так, наразі стабілізація є, але ми не можемо говорити про те, що далі ворог не буде, що ворог полишив спроби далі атакувати і вбивати українців і захоплювати наші території. Тому ми зі свого боку робимо абсолютно все для стримання противника. І я сказав би, що ми робимо ми це досить-таки успішно. І третя штурмова бригада, і 47-ма бригада, і багато інших бригад, які тут знаходяться, роблять це досить-таки успішно. Пане Дмитре, продовжуючи цю тему, от видання New York Times опублікувало матеріал про напрочуд слабкі оборонні укріплення України на захід від Авдіївки. І у статті публікуються супутникові знімки українських укріплень, які от характеризуються як рідкі та елементарні. Скажіть, будь ласка, не прошу вас спростовувати або ні цю інформацію. Як ведеться взагалі укріплення наших оборонних рубежів? Ну, дивіться, спростовувати або ні не буду, тому що я думаю, що видання New York Times, як і будь-яке інше видання, не може бути компетентним у тій роботі, в якій вони не є компетентними, вони можуть бути компетентними, напевно, у журналістиці. Ведуться вони військово лінію оборони. Перший ешелон оборони, другий ешелон оборони, третій ешелон оборони. Ну, якщо ми говоримо про ідеальні лінії оборони, які там, про які написано в підручниках, то так їх і насправді немає, але в даних умовах їх нереально було би зробити. Ну, тут, знаєте, можна розводити дуже багато зради, але ті, хто її розводить, я би радив просто приїхати до нас і допомогти нам копати. Якщо не вистачає сміливості просто приймати участь у бойових діях, то просто приїжджайте, копайте, а не просто там критикуйте і розповідаєте, що лінії оборони немає. Скажіть там, будь ласка, чи змінилась інтенсивність використання тактичної авіації ворогом на сході після того, як наші оборонці приземлили вже 14 російських військових літаків? Чи так і далі вони продовжують закидувати лінію фронту кабами? На превеликий жаль, 14 російських військових літаків – це всього-навсього 14 російських військових літаків. Тому це погоди не робить. Дуже добре, що наше ПВО працює, дуже добре, що знищують ворожі літаки, але треба ще. Тому дуже дякую хлопцям за хорошу роботу, але каби і надалі продовжують летіти, знищувати українські міста, знищувати українські села, що насправді перетворює територію Донбаса на територію, яку да, можна було би побачити десь, напевно, в фільмах жахів, да, але насправді це та реальність, яка сьогодні є. І цю реальність якраз створює в більшій, меншій мірі ворожу артилерію, якраз в більшій мірі це якраз таки ворожі каби. Це зараз дуже велика проблема. А от щодо ворожої артилерії, яка зараз інтенсивність її використання? Висока, напрочуд висока. Ну, дивіться, давайте так. У мене є певний бойовий досвід 2014 року. Я можу сказати, що те, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку, це, напевно, найінтенсивніше застосування противником сил і засобів за весь період російсько-української війни. А скажіть, будь ласка, от враховуючи ті втрати, чи підтягує ворог резерви на цю ділянку фронту, чи тут знаходиться доволі великий контингент окупантів? Дивіться, це навіть не резерви, да? Це от, дивіться, ворог створює батальйони, які створює їх з нуля. Да? От, як у них проходить підготовка? У них немає там ніякої топографії, вони не вивчають медицину, у них високий настріл. Тобто вони за час підготовки мають за місяць-півтора підготовки, вони мають настріла десь приблизно по 7 тисяч набоїв, що дає їм змогу дуже вправно користуватися автоматом. Да? При цьому вони абсолютно не знають про втрати. Тобто, коли ворог стирає один батальйон, на його заміну просто приходить інший батальйон. І так далі, і так далі, і так далі. Давайте не забувати про те, що населення Російської Федерації, воно якби да, не співвідносне, звісно, з їх територією, але воно набагато вище за населення України. Тому в цьому аспекті вони мають, мали і завжди матимуть перевагу. Це факт. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Кухарчук, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.